Мала батьківщина президента України під ударом російських окупантів. Терористичні війська Путіна вчинили ракетний удар по Кривому Рогу. У які об'єкти мирного міста агресори цілили цього разу та які жертви станом на даний момент, дізнавайтеся просто зараз на каналі «Січас». У п'ятницю, 8 вересня, бойовики Російської Федерації запустили по мирному українському місту Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині, ракету. Сталося це вранці, близько 9 години. Снаряд втрапив у адмінбудівлю. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У будівлі розташовується кілька офісів, зокрема, місцевих фондів та громадських організацій. Внаслідок ворожої атаки сталася пожежа, вибуховою хвилею та уламками вибило вікна у прилеглих багатоповерхівках. Автівки та іншу цивільну інфраструктуру так само зачепило. Загалом, внаслідок теракту із боку росіян пошкоджені 14 адміністративних будівель, культова споруда, 17 багатоквартирних та 4 приватні будинки, а ще понад 40 авто. Об 11:46 керівник Криворізької РВА Євген Ситниченко повідомив, що рятувальна операція у Кривому Розі завершена. Державна служба надзвичайних ситуацій закінчила пошуки і більше нікого немає під завалами. На жаль, відомо про одного загиблого. Також, за даними Офісу Генерального прокурора України, станом на 12:30 травмовано 52 людини. Керівник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул уточнив деталі щодо стану потерпілих. Послухаємо. На жаль, вже один загиблий, 41 постраждалий, 19 зараз вже знаходяться в лікарні, з них 3, на жаль, важких, зараз з політравмою знаходяться в операційному залі. Розгорнуті всі штаби, надається будматеріали. І триває ліквідація наслідків ракетної атаки. Ким був загиблий, згодом уточнили у МВС. На офіційних ресурсах відомства інформують. Черговий акт терору ворога, скоєний сьогодні вранці, забрав життя вільнонайманого працівника поліції охорони. 9 працівників поліції дістали поранення, 3 із них дістали з-під завалів. Лікарі надають усім медичну допомогу. На фото ви бачите момент порятунку поліцейського із-під завалів. Дивлячись на ці кадри, не маємо ніколи забувати, скільки крові, смерті та нещастя несе на наші землі агресор. Для потерпілих розгортають штаб допомоги, волонтери чергуватимуть у школі мистецтв, це колишній центрально-міський райком, за пам'ятником Святому Миколаю. Місцевим мешканцям також обіцяють надати допомогу будівельними матеріалами. Планується збір запитів на допомогу з міського бюджету за пошкоджене майно та інше. Нині також проводяться першочергові заходи для фіксування злочину, скоєного армією держави-агресора. Вже правоохоронні органи розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством. Нагадаю, місто, де народився та виріс глава країни Володимир Зеленський, вже не вперше піддається атаці противника. До цього терористична федерація скоїла воєнний злочин проти Кривого Рогу 31 липня. Тоді були атаковані 2 багатоповерхівки та навчальний заклад. В результаті російські терористи вбили 6 осіб та поранили 81 людину. Серед них 7 дітей. Напередодні кривавий акт скоїла Росія на Донеччині. 6 вересня у розпал робочого дня російська ракета вдарила по центральному ринку міста Костянтинівка. Відомо про десятки жертв, серед них дитина. Деталі дивіться у попередньому випуску. Будь ласка, поширюйте цей ролик, ставте свою вподобайку та тисніть на кнопку «Підписатися», аби світ знав правду. Чим більше буде реакцій, тим більше людей дізнаються, що насправді відбувається в Україні. Особливо показуйте це відео тим, хто нині перебуває за кордоном, аби їх не затьмарила в жодному разі російська пропаганда. Ну а ми дивимось далі. Над територією Росії розпочалася пора перелітних птахів. Безпілотники знову атакували Федерацію. І залетіли вони на густини у 2 прикордонні області. Разом з цим у самих росіян осіннє загострення – то що ж там у них коїться? Дивіться просто зараз на каналі «Січас». Отже, у ніч на 6 вересня територія Російської Федерації зазнала атаки безпілотних літальних апаратів. Одразу розпочну із вранішнього сповіщення губернатора Російської Брянської області Олександра Багамаза. У своєму телеграм-каналі близько 7 години написав він таке, далі його слова.
Силами ППО Міністерства оборони РФ припинено атаку українських терористів. Над Навлінським районом збито безпілотний літальний апарат літакового типу. Постраждалих та руйнувань немає, оперативні та екстрені служби працюють на місці. Про те, що на Брянщині таки був переконливий вибух, стверджують очевидці. Так, телеграм-канали публікують фото від місцевих мешканців, на яких чітко видно чорну куряву як результат займання. Як то кажуть, диму без вогню не буває, а ми це знаємо точно. Цю світлину опублікував на своїй сторінці у соцмережі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко із підписом «Брянськ, мегаполіс, як справи?» Що по рівню тривожності? Минулої ночі про ліквідацію дрону повідомили також у Міноборони країни-агресора. Комплекси ППО нібито знищили безпілотника над Брянською областю близько 23:30 за московським часом, уточнюють там. Ще один дрон спробував атакувати Бєлгородську область, як стверджують у Шойгу. За даними оборонного відомства Терористичної федерації, приблизно о 21:00 над Бєлгородщиною протиповітряна оборона Російської Федерації збила безпілотник. В нальоті традиційно звинуватили Україну. Так от губернатор цього регіону В'ячеслав Гладков на додачу скаржиться, буцімто ЗСУ обстріляли околицю села В'язове Красноярушського району. Постраждалих немає, пошкоджено лінію електропередачі, стверджує він. Загалом, за підрахунками пропагандистів, у Білгородській області за добу зафіксували понад 40 прильотів, знову ж таки, нібито з боку ЗСУ. І також кілька атак, як стверджують, там було здійснено за допомогою безпілотників. Зокрема, у своєму каналі про це написав відомий псевдожурналіст та топ-вигадувач фейків Владимир Соловйов із посиланням на того ж Гладкова. З яких причин? Чи то удар БПЛА, чи то чергова халатність, але в Білгородській області спалахнула пожежа. Горить на території підприємства «Білсинтез» у Шебекіно. Це місто за 8 кілометрів від кордону Росії з Україною. За попередніми даними, нібито сталося коротке замикання у цеху з виробництва каніфолі. Великий стовп чорного диму помітно у різних районах міста. Постраждалих і жертв, як стверджують тамтешні телеграм-канали, немає. Завод «Білсинтез» займається виробництвом фарб, лаків та інших подібних речовин. Ну і додам. Напередодні Офіс президента України пообіцяв збільшити кількість атак БПЛА на Росії. Про це, зокрема, заявив радник глави ОП Михайло Подоляк в інтерв'ю агентству Reuters. Зацитую його. Що стосується Росії, зростає кількість атак невпізнаних безпілотників з території Російської Федерації. І кількість цих атак збільшуватиметься. Тому що це той етап війни, коли бойові дії поступово переносяться на територію Російської Федерації, заявив Подоляк. Він також виключив можливість будь-яких мирних переговорів, заявивши, що ці перемовини будуть рівносильні капітуляції із боку України. А чи згодні ви з такою позицією Банкової? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Не забудьте поставити вашу вподобайку цьому відео та підпишіться на YouTube-канал «Сейчас», аби знати і бачити більше.